Легіню ти мені сядь на місто, то та й не пилуй. Ти така вистогує, що то вистогує ставу, не посеред залу така стоїть. Луці сядь лекцію послухай, нормально буде воно таке, то стало, вийовується, халата не наділо, сапотку не наділо, стоїть. Како хоче стоїть, стать, будь ласка, та й слухай лекцію. Нормальна лекція така з анатомії, чи з чого воно батьо, йоб не було.